Так, дивимось, у нас друга автівка, наш Нівовод. Ну, в даному випадку вирішує не машина, а водій, у якого немає інстинкта самозбереження. Ні, ну, коротка база, навіть підстрибнув трішечки, пройшов. Але щось гупнуло так, можливо, щось відірвав навіть. Так, Нива, так, перешкода для Ниви не далась. Щось з Нивою трапилось, і вже щось тарабанить. Все, здається, перешкода Ниві вдалась легко і красиво, але недовго. Ого, щось тарабанить. А ти спустись от сюди передніми колесами, у тебе ж буде якраз простір, щоб подивитись. Ну, по діагоналі стань. Я поняв, да. Ну, в принципі, мені і так понятно. Що, роздатка? Ну, оторвав подушку, или сломав подушку. Ні, ну, якби ти ще вище підстрибнув, може ще щось відламав би. Так якраз за саме верхню частину ступеньки. Леву частину. Ну, таке буває. Так, зараз буде ремонт Ниви в польових умовах. Оп! Все, виставили Ниву зараз. Полізе під машину, подивиться, що там відірвалось. І спробує полагодити. Ну, це класична проблема в Ниви. Доламав. Зламав кріплення подушки. І полік тут вирвався. Зараз якось ремнем привяжу. А, тунель поймав? Тунель то не... А, он наверх зайшов. Как у самурая. Есть только путь. Как у тебя настроение? У меня шикарно. Просто что я пацанов задерживаю плохо. А так у меня шикарно. Ну ты надеешься отремонтироваться? Я ему предлагал бензину дать. Он отказался пока. Да? Не, я в лучшем случае я надеюсь доехать хотя бы куда-нибудь отсюда. Домой или... Слушай, тут далеко не надо, мы тут рядом. Вот, а так? Так. Да, вертикально поставь. Что ты робишь? Вот так. Ну, щоб рычаг, щоб вверх тянуло. А що ти Буратіно перервав вверх ногами? Я точно про це подумав. Щоб у нього жизнь сложилась получше. О, так у тебя штурман є. Він правильно його поставив. З трючком до гори. Мальвіна обрадується. На радость Мальвіні, так-так. Отак от, друзі, ремонт Ниви. Соскочит. Та ящик забери. А ящик, ящик. Или и поставили его перпендикулярно. Так. Его вертикально можно. Вот так вот, или он не лезет. Ну, убираем его, да. Ящики. Инструмент. Хотя он держит бревно, это хорошо. Да, он... Нужно меньше, ну, меньше пенек нужно найти. И все, тоньше, чтобы он был. Думаешь, а может так... пропустить? Так, сквозь так, вот так, эту вот и следующую? Зачем? А, и так, а можно оно сместиться, да. Да, можно. А, не, а тут тогда хуже будет. Тут лучше ближе, чтобы оно было. Да я думаю, не соскочит оно. Я тоже так думаю. Сейчас затянем, оно не соскочит. Там ящик держит, тут будет висеть, ну на краю будет висеть. Да. Что ты хочешь, бревно отвертку вбить, как фиксатор? Так, так что мы тогда? Натягиваем? Ну да. Да. Мы ждем. Так тяните тогда уже. Ну давай. Все, и Нива поехала. Все. Сейчас запустим. Так, хотел как-то его зафиксировать. Ну, вот он туда. Ну давай. Ну вот так. Зараз ще усі локо відірветься.
Да мы уже оторвали ему крюк. Уже оторвали. А-а-а. Так что это не страшно. День начался не с кофе. Не переживай. Все, Ніва полагоджена, може їхати далі в офроуд. Треба ж перевірити, подивись там. Так, запускай. Давай. Так, тікай звідси, щоб тебе вирівняти. Давай після апгрейда перевіримо, як йде. Може вона краще стала йти, а? Та може бути. Да, тільки-тільки, так. Тільки-тільки я лучше стала. Оновлена роздатка. А багажник то клімат-контроль. Ну да. Він минулий раз відкритим їздив, навіть не помітив, то... Ну все, і не тарабанить. Полагодили. Полагодили. Ну що, я думаю, що Ніва вже краще, ніж була. Так, да, я думаю, вона з нами треба отсюди запускати. Пройде весь маршрут. І надійніша. Дякую, Руслан, що приїхав мені на допомогу. Зараз ми її погрузимо. І додому. Ось таку от халабуду побудував. Це приготування до болгарочно-зварювальних робіт. Вирізати шмат, потім приварити. Тут багатько було латок, латка латкою поганяє. Ось так от воно вирвало. Той ще болт був прикручений. Він тримається гарно. Так що. І заодно можна буде для сідушки кронштейни приварити. Робота триває.